Президент по деяких питаннях, наш новий президент, по деяких питаннях слушно каже, ну, ця частина більша частина парламенту мені заважає робити деякі речі. Це слушна правда. Ну, це, це так і є, так? тому що там за останню ініціативу голосувало 90 депутатів. Так? Я, наприклад, голосую, бо що там кадрові призначення, це правильно. Але йому ніхто не заважає зараз одноосібно. Зменшити тарифи і привести їх а, в той стан указом. Так, я якраз хотів на цьому наголосити, йому треба взяти, як він казав, урядовцям, листок паперу, ручку, і підписати указ президента, який зупиняє дію розпорядження кабінету міністрів, і відправити це в Конституційний суд. Це автоматично робить, вертає в то, в нас не з восьми і п'ять, як зараз. А до трьох і три, котрі були, скільки це раз, в два з половиною може це зробити президент, може, але ж він веде так само зараз, як Порошенко з Ройсманом перемовини з МВФ. а Вони йому кажуть, Володя, не можна так робити. І весь цей хайп навколо, що я пожартував про тарифи і говорить про те, що для нього це одна хвилина насправді роботи. І я дивуюся, насправді ну я щиро кажу, я хочу, щоб в нього вийшло. Я теж це щиро кажу, вийде в нього, вийду всі країни, тільки вийде що.